Метал ціною людського життя. Троє людей загинули від отруєння доменним газом на Маріупольському комбінаті імені Ілліча. Ще 10 доправлені до лікарні. Причину аварії розслідує комісія. За фактом загибелі людей на робочому місці прокуратура порушила кримінальну справу. У другу зміну заводські котельні, з них струм. Всі агрегати, що працювали від електрики, зупинилися, зокрема і смоктувач доменного газу. Продукт роботи домни, що використовується на котельні як паливо для обігріву цехів, пішов у приміщення. Оператор Лена, вона дзвонила в скору, визивала скору, услышав, що утечка доменного газу. Я побіжав, позвав замначальника цеху, троїх людей виніс, вони всі, в общем, оказались, що ніхто із них не вижив. Олег – один з 10, хто допомагав працівникам котельні після аварії вибиратися на повітря і сам не помітив, як надихався отруєним газом. Один з його колег у реанімації. Лікарі кажуть, стан важкий, але стабільний. Ще 3 працівників комбінату сьогодні вже виписали на амбулаторне лікування. Ще 6 у барокамерах. Поражається при отруєнні доменним газом, це, прежде всего, центральна нервна система. Но в основному страждає мозок. Здесь головне лікування – це назначення барокамер. Після аварії постачання електрики до котельні відновили за 15 хвилин, кажуть на комбінаті. Завод працює у звичному режимі. Причини аварії з'ясовують експерти. Пройшов на підстанції номер 1 пробой кабеля. Зараз ми виясняємо, чому сработав другий ввод. Тому що на підстанції номер 20, яка задіяна на другий ввод, пройшло теж відключення електроенергії. Або це була земля, або якась була друга причина. Зараз працює експертна комісія. Аварія на виробництві могла б минутися без жертв, якби працівники дотримувалися правил безпеки, кажуть в адміністрації підприємства. Є в наличі у дежурного персоналу і спеціальна апаратура для роботи в таких умовах. Чому вона не була використана, встановить розслідування. Ховатимуть загиблих коштом комбінату. Родинам, що втратили годувальників, обіцяють компенсації. Світлана Фічун, Сергій Сіров, Маріуполь, ТСН 1+1.